2021-2022 навчальний рік, той рік, коли ми вчилися в мирній Україні, коли у нас не було таких масштабних воєнних дій. У нас мережа шкіл налічувала 46 304 дітей. Минулий навчальний рік, 2023-2024 рік, ми мали 41 тисячу 2 дитини шкільного віку у наших закладах загальної середньої освіти. Це була мережа у нас 68 шкіл. Ми вже бачили, що в нас є відтік учнів. Ми постійно аналізуємо те, де наші діти знаходяться, тому вже прийнято було рішення в травні місяці про скорочення мережі. На сьогоднішній день мережа становить 64. Отже, початок навчального року минулого 41 тисяча дітей. Зараз за тими статистичними даними, що ми зібрали в керівників, то ми маємо 37 671 дитину у 64 закладах загальної середньої освіти. Тобто з попереднім роком у нас відтік дітей, зменшення контингенту на 3331 дитину. Це досить таки великий, потужний відтік дітей. Тобто це говорить про те, що якщо діти від нас вибувають, то у свою чергу мережа класів в кількісному наповненні зменшується. Якщо вона зменшується, у нас, відповідно, вже повинні відбуватися певні зміни. Вибачте, тут не те, що хтось не хоче щось залишити так, як було. Час не такий. Ви знаєте, що педагогічні працівники шкіл отримують заробітну плату з державного бюджету шляхом отримання освітньої субвенції. Відповідно до формули освітньої субвенції, середня наповнюваність класів, середня наповнюваність – це фінансові розрахунки Міністерства фінансів 27,5. Крім того, на період воєнного стану було прибрано верхню межу наповнюваності класів. Крім того, Міністерство фінансів дало доручення Міністерству освіти про те, щоб переглянути формулу освітньої субвенції, формулу, за якою ми отримуємо освітню субвенцію, в якому чітко зазначити, що дистанційні класи повинні бути не менше 30 осіб. Крім того, Міністерство освіти дало доручення, щоб вони розробили механізм, яким чином в цій субвенції будуть фінансуватися години в тих класах, які навчаються очно, які очно в школі викладаються години, а які навіть дистанційно. Тобто формати дуже-дуже різні. Завдань дуже багато, але саме головне – це наші діти. Об'єднання учнів у нас було. Декількох класів. Якщо на паралелі було 3 класи, ми бачимо, що там повноцінно 2 дистанційні класи. Це йде мова про дистанційні класи, то так воно було. Про те, що у них в мережі буде по 50 учнів в цих класах, те, що я бачу, то, знову ж таки, ми говорили про це в середу. Вчора в мене були керівники, прийшли з новою мережою. В цих дистанційних класах вже не 50 учнів, батьки забрали дітей, перевели до інших закладів освіти. Тобто воно регулюється. І дивіться, я ще вам говорила про те, що я називаю цифри, вони ще можуть бути не остаточні, так само, як мережа класів. На жаль, ми ще рухаємося, я так бачу, що ми будемо рухатися ще. І в понеділок зранку керівники мені будуть говорити, що в нього або відтік, або притік дітей. Яка ситуація з викладачами у зв'язку з цим? Пройшлося про те, що вчителів можуть скорочувати, чи справді будуть якісь звільнення? Якщо зливався клас, якщо керівник закладу освіти не попереджував, а ми їм показували, що їх може очікувати з 1 вересня, бо відтік дітей ми бачили, спостерігали ще раніше, ми їх попереджували. Якщо керівник не попереджував, то зараз йде такий вчитель під скорочення, але те, що я бачу, менше класів, менше годин, відповідно, якби скорочення. Але те, що я бачу в деяких закладах освіти, зараз ще не вистачає педагогічних працівників. Тому я сподіваюся, що ми всіх влаштуємо. Саме головне, щоб ці педагогічні працівники хотіли їздити до іншого закладу освіти на роботу.